Дмитро Іванович Яворницький – визначна постать в історії нашого міста. Науковець, поет, менеджер, історик та етнограф. Він є фундатором музейної справи у Дніпрі. Дмитро Іванович зробив неоціненний внесок у культурний та історичний розвиток міста, розповідають дослідники. 5 серпня у Дніпропетровському національному історичному музеї, який також носить його ім'я, вшанують пам'ять історика – 80 років із дня смерті. У відкритому літньому лекторії кожен, кого цікавить постать Дмитра Яворницького, зможе послухати лекції. Працівники музею розкажуть про його життя, діяльність у музеї та розкриють різносторонність особистості академіка. Їх буде три, почнеться цикл об 11 годині. Кожен, хто жив в Катеринославі і знав Дмитра Яворницького, завжди запрошував його до себе в гості, бо знали, наскільки цікавий він розмовник, наскільки багато він знає з історії України і з історії особливо Запорізького козацтва, бо саме тут жили нащадки тих людей, які в 14, 15, 16, 17 роках були на землях на цих Запорізького козацтва. Дмитро Яворницький вивчав саме українську історію, особливо історію козацтва. У його колекції були речі, що можуть розповісти про запорожців. Історики зауважують, що після Другої світової війни ця колекція була в критичному стані. Багато експонатів розіслали в інші музеї, і зараз повернути їх неможливо. Проте частина колекції Дмитра Івановича залишилася у музеї. Колись, ну, настане, може, часи, що вона знову збереться. Але все, що ми маємо сьогодні, зібране Дмитро Івановичем Яворницьким, все вивчено, все це докладно підготовлено. І незабаром така виставка скарбниці Дмитра Яворницького відкриється в нашому музеї, в трьох його виставкових залах. Ну і доволі прикро, що при всьому багатстві інформації про Яворницького далеко не всі дорослі дніпряни знають, чому центральний проспект нашого міста носить його ім'я. Дмитро Іванович Яворницький – знакова постать в історії Дніпра. Його іменем назвали Центральний проспект міста та Національний історичний музей. А що про цю видатну людину знають дніпряни? Я знаю, що він був один із засновників історичного музею, був видатним вченим. Ну, також, якщо це до вас стосується, то він був із роду дворян. От. І, ну, прожив непогане життя. Все, що я знаю, це написав книги об історії України. Большой деятель Екатеринославщини. По исторической линии. Про него знаю, что он как исследователь. Это поэт, по-моему, или письменник. Ну, так уже подзабыла, конечно, Яворницкий. Ну да, это письменник украинский. Знаю только то, что в честь него названа улица. И какой-то вклад он внес в Днепр или в Екатеринослав, наверное, еще. Знаю, улица называется Дмитра Яворницкого. Ничего не знаю. Про Яворницкого... Ну, сейчас конкретно не могу вам сказать, но знаю, что он, по-моему, основал тут что-то. В общем, короче, не помню. Ну, читала, но не помню.